Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Пропоную розглянути погляди, уявлення та вчення Бонавентури, роки життя якого 1221-1274. Бонавентура народився у місті Чівіте, Італія. Ще у дитинстві його прозвали Бонавентурою, що означає «благе пришестя». Під цим іменем він і увійшов в історію у 1236-38 роках, навчався в Парижському університеті. Після цього вступив у францисканський орден, в якому зробив велику кар'єру. Став генералом цього ордену, а згодом кардиналом і єпископом Альбано. У 1482 році папа Сікстон причислив Бонавентуру до сонму святих. Канонізація відбулася у 1586 році. Онтологічні погляди Бонавентури. Бонавентура глибоко засвоїв філософську спадщину Аристотеля. Хоча основні засади його вчення ґрунтувалися на ідеях Платона та Августіна. Витоки метафізики світла, безперечно, слід шукати в неоплатонізмі. Згодом Аврелій Августин та інші філософи середньовіччя широко послуговуватимуться цією теорією. Трактуючи світло як найтоншу безтілесну субстанцію, і вже через неї тлумачимуть і саму природу матерії. Бонавентура також розглядав світло як нематеріальну безтілесну субстанцію чи просто силу, що перебуває і діє у матерії. Світло, міркував він, становить спільну форму усього тілесного, на основі якого виникають окремі індивідуальні форми, що притаманні існуючим тілам. Матерія за таких умов виступає у нього як можливість. Форма ж надає їй завершення і отже слугує прямою передумовою реалізації матерії. Коротко кажучи, в онтології Бонавентури форма вважається активним дієвим началом, що породжує буття чогось, а матерія дає початок конкретним речам. Для кожної конкретної речі існує своя ідеальна форма. Нарешті становлення індивідуальних речей та предметів є можливим, на його думку, за умов поєднання матерії та форми. Бо реальна матерія складає форму основного буття, форма ж дає матерії свою цінність. Світ, на думку Бонавентури, міг бути вічним і без початку. Світ, створений Богом з нічого. У світі, у тому числі ангели та людські душі, складаються з матерії і форми. Загальною формою для всіх тіл є світло. Гносеологічні позиції Бонавентури.
У розв'язанні найсуттєвіших положень гносеології Бонавентура робив спробу поєднати теорію абстрагування Арістотеля з платонівською ідеєю протиставлення душі. Мислитель визнавав, що процес пізнання розпочинається з емпіричного моменту, тобто із сприйняття речей та предметів і відчуттів. Інакше кажучи, із прийняття речей та предметів у відчуттях. Саме на цій основі людський інтелект шляхом абстрагування виходить на рівень понятійного знання, бо пізнає щось універсальне, все загальне. А де шукати універсальність? В який спосіб людина може своїми власними здібностями осягнути її? Відповідь Арістотеля була однозначною і загальне універсальне. І загальне універсальне так. Бачите. І загальне універсальне зараз. І загальне універсальне ми отримуємо шляхом його мислимого абстрагування від одиничних, окремих речей та предметів. Людина для цього має відповідні пізнавальні можливості. І отже, добивається бажаного пізнавального результату. Фактично, розум у нього, тобто у Арістотеля, був наділений вродженою природною здатністю судити. Бонавентура ж схиляється до позиції Августина, а не Арістотеля, визначаючи, що мусить існувати згадана вище вроджена здатність людського духу до подібної акції. Власне кажучи, він розмірковував, що в даному випадку не обійтися без співприсутності у нас Бога, який і допомагає людині у пізнанні зовнішнього світу, гарантує відкриття істини. А це означало, що для неї необхідним є неземне, надприродне світло, завдяки якому і відбувається з'єднання кінечного з безкінечним, вищим або ж божественним. Саме воно якраз і освітлює кожну людину, яка приходить у світ. Таким чином, Бонавентура приходить до визнання надприродних чинників у пізнанні. Теорія просвітлення, ілюмінації, стає для нього опорною точкою пізнання, його вихідною засадою. На думку мислителя, людина особисто має досить невиразні уявлення про божественне у своїй природі, а воно для неї є найнеобхіднішим для здійснення процесу пізнання. Отже, найвищою метою пізнання, згідно з Бонавентурою, було пізнання Бога та духовне прилучення до нього, з'єднання з ним.
Бога необхідно називати учителем, зауважував він, так як наш розум тягнеться до нього, як до світла нашої свідомості, і до принципу, за допомогою якого ми пізнаємо всяку істину. Домінуючим моментом у Бонавентури виступає містичне начало. Коли людина рухається до абсолюту Бога, поступово піднімаючись до концентричних промінюючих сфер усе вище та вище. На першому етапі пізнання дух споглядає Бога. Тобто він спостерігає всюди у зовнішньому світі порядок, число, міру і безмежний потік речей, що є різними заступеними своєї досконалості. На другому етапі дух сприймає Бога, тобто він спостерігає, як у нашій уяві виникають чуттєві образи зовнішнього світу та народжується відчуття задоволення при сприйманні цих предметів. А вже тоді сам доходить до спостереження факту народження Сина Божого, як точного відображення Отця і безкінченного блаженства. На третьому етапі дух споглядає Бога, і йдеться про те, що ми спостерігаємо свою душу та концентруємо власну увагу на інтелектуальних здатностях. Бонавентура у своїх теолого-філософських пошуках не ставив собі новаторських завдань у плані розширення та поглиблення теологічної чи філософської проблематики, йшов фактично вже проторованою дорогою августинізму та аристотелізму у тогочасній неоплатоновській іпостасі. Деякі висновки стосовно Бонавентури. Перше. В якості першооснови і рушійної сили всього сущого, розвитку всього сущого, Бонавентура проголошує світло як спільну форму усього тілесного. Друге. Бонавентура, як послідовник Аристотеля, вважав, що форма визначає речі, а матерія складає форму. Загальною формою для усіх тіл є світло. По-третє, домінуючим моментом у Бонавентури виступає моністичне начало, яке людина прагне збагнути, рухаючись від почуття до сприйняття та уяви і далі споглядає Бога. Абстрактно-логічними засобами, розвиваючи інтелектуальні здібності. Дякую за увагу. Нехай щастить.